Закарпаття прощається із загиблим героєм Сергієм Кузнєвим. Він один із загиблих бійців 128-ї бригади. Провести в останню путь Ужгородця, ветерана АТО, прийшло кількасот жителів. Яким Сергій залишиться у пам'яті людей, розкаже Мар'яна Мартин. Ужгород зупинився. Стоять автомобілі, перехожі на колінах. Їде скорботний кортеж. Місто прощається з своїм героєм Сергієм Кузнєвим. Ще не так давно він знімав Закарпаття із висоти пташиного польоту, працював над створенням позитивного іміджу Ужгорода, виховував доньку, кохав дружину, а ще любив свою країну. Настільки сильно, що військовим пробув майже половину свого дорослого життя. Це була надзвичайно мужна, хороша, турботлива, відповідальна людина. Завжди відносився до всіх бійців з повагою, з великою повагою. Людина, яка вміла і мотивувати, людина, яка знаходила до людей різні підходи. На жаль, Україна втрачає самих кращих синів. Він служив у ЗСУ майже 10 років. У 2013-му після звільнення у запас заснував власну справу, але за рік її залишив і пішов захищати Україну в АТО. Був учасником боїв під Дебальцево, працював у команді Міністерства у справах ветеранів. З перших днів широкомасштабної російської агресії Сергій Кузнєв знову долучився до лав Збройних сил. Став заступником командира батареї з морально-психологічного забезпечення 128-ї гірсько-штурмової бригади. Побратими пам'ятають Сергія зваженим, сміливим та веселим воїном, а близькі – надійним другом. Сергій – та людина, на яку ти можеш покластися на 100%. Тобто в тебе не виникає навіть жодного сумніву. Людина – вчитель. В нього дуже багато чого можна було повчитися. Не проривало так, відколи війна. 30-го числа він ще був тут, у мене було день народження. Це його останній подарунок. Тут, до речі, і Діма Мілютін, і містер Дрон, це він. Містер Дрон, такий позивний, дали Сергію, бо з камерою той був нерозлучним, як вдома, так і на війні. 1 листопада, перебуваючи у відпустці, Сергій відзняв ось це відео. Я втілив в життя свою мрію і під час відпустки посадив 450 ягодних кущів. Це буде невеличкий заклад моє майбутнє. А 3 листопада його не стало. Головна площа нашого краю збирає нас, і ми даємо християнський похорон нашому воїну-герою Сергію. Трагічно загинув на запорізькому напрямку. Російська ракета поцілила по військових 128-ї окремо гірсько-штурмової закарпатської бригади. Їх зібрали для урочистостей до Дня ракетних військ та артилерії. В його останню дорогу через все місто провели рідні, близькі та знайомі. Сергій назавжди запам'ятається дуже світлою, дуже доброю людиною, готовою. Готовий зробити все для когось. До останнього подиху Сергій залишався вірним військовій присязі та народу України. Віддав заради перемоги своє життя. І пам'ять про нього буде жити вічно у серцях українців. Я вас тішив хорошими світлинами Закарпаття та Ужгорода. Я ставлюся з мету продовжувати цю роботу, тому що я люблю Ужгород, я люблю Закарпаття. З вдячністю кожному захиснику України. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов і вся команда подробиць телеканалу «Інтер» марафону «Єдині новини».